Експозицію розмістили в холі бібліотеки. Тут облаштовано три локації із витинанками. Роботи розділені за стилістикою. Ці три були виготовлені після початку повномасштабної війни в країні. Майстриня Олена Маркетан розповідає про одну з них. В ньому виражена структура світу, тобто світогляд народу. І складається вона з трьох світів. Внішній, там наверху, основна частина, проміжний і долішній. Тобто небо, земля і підземні води, підземні сили. Десь тиждень, каже Олена Маркетан. Треба, щоб зробити таку роботу. Етапів їх створення декілька. Спершу намалювати ескіз, потім масштабувати його до потрібного розміру, знайти необхідної товщини та якості папір, розмітити та вже потім вирізати. Пані Олена працює в цій бібліотеці, веде кілька гуртків, де займаються хендмейдом. Прийшла зі своїми вихованцями. Ми зараз в такому режимі не працюємо, але я прийшла сюди зі своїми читачами, які ходили до нас у групу і займалися творчістю. Також і витинанками, і в'язанням, вишиванням, дуже різними видами творчості. Пані Зінаїда до війни відвідувала тут гурток вишивання хрестиком. Про побачене каже так. Ну, це ж не така, що це все вирізати. Це ж не просто так. Нарисовать легче, мне кажется, чем... И это надо все это иметь, и представление, как оно, что. Это очень сложно, это очень тяжелое творчество. Это вот, на мой взгляд. Это, конечно, мастер бесподобное. Всього на виставці представлено 7 витинанок та 3 ляльки. Кожна також символізує певний стан душі української жінки, говорить майстриня. Після офіційного відкриття охочі мали змогу сфотографуватися на фоні витинанок. Майстриня також організувала майстер-клас з виготовлення сніжинок, що також витинання. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.